Світова безпека на початку 2020 року стає дедалі крихкішою. Загострення ситуації на Близькому Сході несподівано болісно відчула Україна. І в силу особливої важливості цього питання дозволю декілька порад. За увесь час після виборів влада вперше постала перед кризовою ситуацією такого масштабу. По-перше і головне, ми не можемо не довіряти розвідувальній інформації від наших стратегічних партнерів. Недарма ще кілька років тому нашій команді вдалося домовитися з ними про такий обмін. Але одна річ знати, а інша довести. І тому, відповідно до стандартів міжнародної цивільної авіації, розслідувати трагедію має спільна міждержавна комісія із залученням країн, громадяни яких постраждали. Так, як це було організовано в ситуації з MH17. До речі, пропозиції долучити до розслідування Росію, які вже пронулали, категорично неприйнятні. По-друге, ініціювати скликання спецзасідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй, щоб за участю України обговорити ситуацію навколо катастрофи нашого літака. Знов ж таки, ми цей підхід апробували після збиття росіянами MH17. І по-третє, президент має негайно направити до Ірану свого спецпредставника для координації дій з усіма зацікавленими сторонами. Не технічних фахівців, а для політичної координації. І по-четверте, Україна як член єдиного євроатлантичного простору має використати існуючі механізми структур НАТО і ЄС, ефективно комунікувати з усіма нашими союзниками. Бо йдеться не про репутацію конкретної авіакомпанії. Йдеться про захист національних інтересів та імідж України. І це саме той випадок, де влада і державницька опозиція має діяти разом захищати Україну. І ця трагедія вимагає максимальної концентрації уваги та зусиль українського керівництва і вітчизняної дипломатії. Ми маємо відновити справедливість, вшановуючи пам'ять і честь загиблих, зберегти проукраїнську міжнародну коаліцію та не допустити втягування України в геополітичні конфлікти. І принагідно ще раз висловлюю глибоке співчуття рідним, близьким, громадян усіх країн, які загинули в цій катастрофі.